Турнірна таблиця. Давайте дивитися зараз турнірну таблицю, що в нас відбувається. У Динамо 22 очки, Шахтар 19. Зоря! Зоря після сьогоднішньої перемоги вийшла на третю сходинку, обійшовши Дніпро. Дніпро 14 очок, Ворскла 14, Волинь 14, Карпати 10. Ну і я вам хочу сказати, що боротьба за третє місце піде дуже і дуже серйозно. Правда ж? А? Хотілося б вірити. Що ні? Ожидаємо. А що ви так? Я впевнений, що там що все буде ще. Метал Запоріжжя, Чорноморець по 3 очки, Олімпік 4, Сталь, Дніпродзержинськ трохи вище, 7 очок, у Металіста 8 матчів, 8 очок. І в наступному турі ця команда вдома приймає Дніпро. Цей поєдинок буде дуже цікавий, як анонсував його вже Олексій Довгий. Крім цього, буде Олімпік-Шахтар. Дуже цікаве протистояння. Олімпік ніби непогано виглядає в останніх турах. Подивимося, як він буде виглядати проти Шахтаря. Динамо Говерла, Сталь, Дніпродзержинськ, Металург Запоріжжя, Чорноморець Ворскла, Зоря Олександрія, Металіст Дніпро, ну і Карпати Волинь. Так само, думаю, що буде цікавий матч. Ну і ще на тижні у нас будуть матчі, перші матчі в ній восьмого фіналу Кубка.